Хмельничанка Світлана Каретун цей тиждень намагалася прожити без поліетиленових пакетів. Це був челендж спочатку для мене особисто, зрозуміти, наскільки я можу відмовитися без поліетилену, наскільки я можу менше генерувати сміття особисто. Мені це вдалося, і інша мета – це все-таки більше розповісти людям про цей досвід. Цей тиждень він не був якимось складним для мене, це не було якась відмова і страждання. По суті, це був легкий тиждень. Першого дня після оголошення самі собі виклику дівчина подалася до екомагазину по екоторбинки для продуктів. Таким чином виглядає турбинка, екоторбинка, в яку тепер можна купувати різні-різні продукти і не використовувати поліетилен. Я вже випробовую нові тур... Хепі, а ну піднімай. Екоторбинки Світлана брала з собою, коли йшла купувати продукти. Першим в її експерименті був супермаркет. Цукерки дівчина склала в екоторбинку, для оливок довелося брати з собою скляну ємність. Та обійтися зовсім без пластику не вийшло, каже Світлана. На жаль, іншого варіанту сиру там в супермаркеті немає, тому прийдеться брати такі упаковці. Була перша покупка товарів в супермаркеті без поліетилену. Не скажу, що на 100% це вдалося, адже деякі продукти, на жаль, не вдалося придбати не в поліетилені, а в своїх таких материнських упаковках. Тому поки що десь так на відсотки 90 справляюся без поліетилену. Повністю відмовитися від пластику можна на продовольчому ринку, каже Світлана. Коли захопити з собою екоторбинки, лотки і скляні банки. Трішки продавці відходять від того, щоб вам пакетик чи ні. Вже якось звикають, що люди приходять зі своїми великими екоторбинами і туди складають свої продукти. Покупка побутової хімії, розповіла дівчина, її потішила прогресивним ставленням до проблем збереження довкілля. Всі покупці можуть придбати екоторбину, і ніхто на касі не запитує, чи потрібно пакетик чи ні, і це круто. Проблемою, каже Світлана, стала заморозка продуктів вдома. Тут замінити поліетиленові торбинки не було чим. Дівчина розповідає, вирішила одноразові торбинки використовувати кілька разів. Одну торбинку можна використовувати 10-500 навіть разів. От у мене навіть є торбинки, якими там рік користуюся, 2 роки. Зі слів Світлани Каретун, навіть не повна відмова, а обмеження використання пластику принесе користь довкіллю. У місті Хмельницькому реально хоча б не на 100%, але принаймні на 80% жити без поліетилену. І таким чином не забруднювати наше місто і нашу планету. Світлана Каретун, Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.